Слава, маємо нескінченну геометричну прогресію. Мінус 10, мінус 4, мінус 5, 8 п'ятих і так далі. Нам необхідно з тобою знайти суму тієї нескінченної геометричної прогресії. Міркуємо. Мамо, розписати... Нескінченна, про що тобі говорить? Ну що, вона не закінчується. Ну, а... Немає останнього члена. Немає останнього члена, тобто натяк на... якусь формулу, да? Там специфічну, спеціальну формулу. Але, можливо, ми її запишемо, цю формулу? Спробуємо. Sn дорівнює b перше поділене на q мінус 1. B перше поділити на q мінус 1. І пам'ятаєш, для якої це геометричної прогресії? Ще уточнити потрібно. Нескінченної і спадної. Спадної. Отже, сказано, що наша прогресія спадна. Нескінченно сказано в умові. А чи спадна вона, чи ні? Ми це можемо перевірити. Тобто, знаєш, яким Q повинно бути числом? Q має бути менше одиниці. Менше одиниці. Менше одиниці. Тож, якщо ми зараз з тобою встановимо, чому дорівнює Q, ми можемо з'ясувати, да? Чи правильно ми записали формулу. Отже, як шукаємо Q? Q дорівнює. Q. Дорівнює. Так, пишемо. Отже, b друге поділити на, b перше. Так, отже, маємо. Дорівнює b друге мінус 4 поділити на b перше мінус 10. На мінус 10. Дорівнює 2 п'яті. Отже, отримали q дорівнює 2 п'ятих. А тепер порівнюємо з умовою. Менше одиниці. Менше одиниці. Отже, крім того, що вона нескінченна, вона ще яка ця прогресія? Спадна. Спадна. Розпочинаємо. Sn дорівнює. N дорівнює b перше мінус 10. Поділити. Поділити на 2 п'ятих мінус одиниці. Отже, на мінус 3 п'яті. Ну, то обчислив вже, так? Да? Ну, а я напишу тоді. 2 п'ятих – це наше q мінус 1. Це буде дорівнювати 2 п'ятих мінус 5 п'ятих, тобто мінус 3 п'ятих. Як записав? Отак. Ану, давай зручно запишемо. А ще що врахуємо? Що мінуси скоротяться? Мінус ділимо на мінус, будемо мати плюс. Плюс. Отже, 10 помножити на... А ці такі двоповерхові дроби ми як запишемо? У знаменнику. Тут у нас одиниця, а тут перевертаємо дріб, отже, буде 5... 5 третіх. Да. Ну, або 3 залишаємо у знаменнику, а 5 переносимо в чисельник. Отже, отже, маємо. Дорівнює 53. 53 або? Або ж можна... Виділити цілу. 48. Отже, 8. 16. 16 цілих 2 третіх. А тепер формулюй висновок. Отже, сума нескінченної спадної геометричної прогресії... З даними її першими трьома членами, да? Дорівнює? Дорівнює 16,2. Навіть можна виписати. Sn дорівнює 16,2. Це вже відповідь. Завдання виконали.